Закарпатський обласний осередок Української федерації спорту інвалідів систематично проводить змагання для людей з обмеженими можливостями. Зараз проводимо участь змагань слабозрячі і опорники. Близько 20 учасників тепер є. Кожен рік близько 40 учасників. Перше, друге, третє місце буде призовий фонд, грамоти, кубки будуть. Учасники таким заходам радіють, кажуть, це не перші турніри і постійно беруть у них участь. Я закінчував Мукачівську школу з вадами зору, потім Львівську школу, постійно шашки, шахмати і шашки. На таких зустрічах учасники можуть не лише посмагатися за першість, а й завести нові знайомства, поспілкуватись та весело провести час. Тісно наші люди з вадами зору контактують з людьми опорно-рухового апарату. Завжди дружимо, зустрічаємося, спільні вечори проводимо. У планах організації – збудувати у Мукачеві центр для людей з обмеженими можливостями, щоб саме тут проводити такі змагання та зустрічі. Наразі постійного місця для зустрічей немає. Ну, не дивимося, щоб якісь нам виділили на нашу організацію здання, щоб ми могли провести інвести. Ми так наймаємо або кафе збираємо шахматне, або отак. Також було цікаво дізнатись думку учасників про те, на якому рівні розвиток спорту зараз саме на Закарпатті. Я вам можу сказати, що якщо паралімпійська збірна України займає четверте місце на паралімпіаді, то це достатньо високий рівень. Але у нас є невеличка проблема. Я, наскільки знаю, що жодного представника Закарпатської області не було у складі цієї паралімпійської збірни. Тому на рівні держави спорт інвалідів розвивається достатньо динамічно, достатньо хорошо. Але Закарпаття завжди мала хороші і великі традиції стосовно спорту інвалідів. І те, що вони не були представлені на цій паралімпійській збірні, я вважаю, що це свідчить про певний стан у розвитку паралімпійського спорту в Закарпатській області.